У Вінниці заходилися розширювати перехрестя. Наразі одну смугу додають поряд зі Старомиським мостом. Тож замість двох їх буде три. Комунальники кажуть, така транспортна розв'язка допоможе розвантажити частину вулиці 8 березня. Це не перше і не останнє перехрестя, яке впорядкують цьогоріч. Починають з тих, де найчастіше трапляються аварії. Подробиці у матеріалі далі. Микола Семенович живе поруч із Староміським мостом, тож за змінами на ньому спостерігає уважно. Каже, чекати транспорт на зупинці тут завжди було небезпечно, та й пішки не розминешся. Тропинка була тут така, вона десь 50 сантиметрів. Тропиночка, що далі йде, звідти встречень, звідти немає як розминутися. Ну, на другого не мішайте. Той собі туди йде, той звідти йде, сюди. Все круче. Так вважають і водії, які в годину пік вишуковуються в чергу на мосту і по хвилин 15 чекають на свій виїзд. Тут зупиняється маршрутний автобус, він завжди заважає. Я думаю, якщо розширять дорогу, це буде зручніше. Тут завжди пробки з Старого міста. Заторів не буде, запевняють комунальники та таївці. Проїжджу частину розширяють на одну смугу, тепер їх буде три, кожна по 2 метри 25 сантиметрів. Автоінспектори кажуть, цього достатньо, аби збільшити пропускну здатність дороги і уникнути аварій. Тут буде повноцінні дві смуги руху, ліва буде призначена виключно для повороту ліворуч, права буде для повороту праворуч і прямо. Робота на мосту кипить щодня, навіть у дощ. За тиждень шляховики мають впоратись. Тут вже перенесли електричний стовп, ще потрібно змістити світлофор. Він працюватиме за новим режимом. Зелений для пішоходів на ньому горітиме довше. В даний момент викопали котлован під асфальтіровку, корито викопали. Сьогодні будемо робити, встановлювати поребрик на підтротуарну доріжку шириною 1,50 м, а длиною 90 метрів. Карман для зупинки зробимо. Засипимо цим щебнем. Два роки тому у Вінниці запрацювала програма розширення перехрест. Вона передбачає впорядкування найпроблемніших. На сьогоднішній день в місті Вінниці ми маємо три місця концентрації ДТП. Два ми маємо по вулиці Келицькій, це перехрестя Келицька 40-річчя, друга Келицька юності. І третє у нас місце концентрації ДТП – це Даніла Нічая, Островського, 50 років перемоги. Першим торік розвантажили перетин вулиць. Пирогова та Блока ще три планують тепер. Місто такі зміни обійдуться у 1 мільйон 225 тисяч гривень. Крім того, ми плануємо у пілотному проєкті зробити перехрестя 8 березня Московська, Тимощука, там перехрестя таке є у нас. На вулиці Фрунзе і Ленинградської там з водовідведення невеличка робота, але вони там дуже необхідні зробити. І плануємо виїзд червоних партизан на Свердлову. У перспективі впорядкувати рух транспорту в мікрорайоні Академічний, там де Сабарівське коло, та розширити на одну смугу перехрестя вулиці 40-річчя Перемоги і Келицької. Останні реконструюють за гроші міста і інвесторів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».